Ми всі пишаємося величністю Кремінця, але настав час подумати за його майбутнє. Славне минуле Кремінця назавжди з нами. Це спадок, який подарували нам наші предки. То маємо працювати над тим, щоб і наші нащадки пишалися своїм містом. Збережені пам'ятки, якісні дороги, багата громада, затишне європейське містечко. Таким має бути Кременець, таке його майбутнє. З днем міста, кремінчане!